У Насимінському районі столиця Азербайджану. Серед сучасних багатоповерхівок живуть вони – переселенці з Нагірного Карабаху. У цій будівлі, що раніше була санаторієм, нині проживає близько 600 людей з 7 районів окупованої території. У таких умовах переселенці живуть майже 30 років. Представник переселенців Низамі Мусаєв розповідає, будівлі колишнього санаторію припинили використовувати 30 років тому. Саме тоді розпочалася війна в Нагірному Карабаху, і втікачі звідти поселилися тут. Як усе починалося, пригадує Назахят Алієва. На початку 90-х вона разом із родиною тікала із Карабаху. Тепер жінка відкрила в Баку бізнес, продає продукти та господарські товари. Та каже, якщо території звільнять, одразу переїде. Били танки, стріляли з автоматів. Здебільшого била артилерія. Коли піхота зайшла, багатьох повбивали. Хто зміг, той втік із Карабаху. Люди боялися потрапити в полон. Ми дуже чекаємо звільнення наших земель, щоб повернутися назад. Дільшат Махмедова нашу знімальну групу зустрічає із банками варення. Його закривали й тоді, коли жила в Карабаху. Жінка каже, в гуртожитку з родиною мешкати складно. Та 27 років їй допомагає держава. Грошима та оплатою комунальних послуг. Наш народ чекає вже 27 років на звільнення територій. Я думаю, ще рік ми повернемося додому. На запитання, чи не вважає, що влада за 27 років могла б зробити для неї більше, відповідає так. Нам влада допомагає, можливо, вона й могла б зробити більше. Та для нас щось робить, і цього вистачає. Щоб зрозуміти, як живуть люди, ми зайшли в одну із кімнат. Тут живе сім'я із двох людей. Електричних приладів, крім холодильника та телевізора, не побачили. Окремих кухонь немає. Їжу готують в коридорі. Тут миють та зберігають посуд. А за цією шторою вже починається спальня кімната. Щоб ви розуміли, наскільки мало місця, якщо я розставлю руки, то зможу дотягнутися до обох стін. У будівлі санаторію люди самостійно робили ремонт. Збільшили кімнати за рахунок балконів, розповів нам представник переселенців. Деякі живуть навіть не в самій будівлі, а ось у таких прибудовах. Центрального водопостачання, опалення та каналізації переселенці з Карабаху і досі не мають. Ось ці труби, що розташовані тут в хаотичному порядку, люди встановлювали самостійно за власний кошт. Влада допомагає переселенцям, каже їхній представник Низамі Мусаєв. Нещодавно за бюджетні гроші поміняли покрівлю, а всім, хто шукає роботу, допомагають працевлаштуватися. Людей переселять на звільнені території, як тільки там побудують нове житло. Куди попало, в нас не переселяють. А чому за стільки років переселенцям не створили кращих умов? Ви знаєте, щороку і влади, і ми думали, що мирним шляхом буде врегульовано конфлікт і переселенці повернуться до Карабаху. Ми ж не думали, що 30 років будемо жити в таких умовах. Однак не всі переселенці живуть у таких умовах. В останні роки, за даними МЗС Азербайджану, в нові помешкання переселили близько 300 тисяч людей. Одне з таких побудованих містечок – Мушвігабад. Це за 30 кілометрів від столиці Азербайджану. 2013-го безкоштовно квартири отримали тут майже 6 тисяч людей. Гіля Мірзаєва також отримала житло від держави – двокімнатну квартиру з меблями та ремонтом. До того, каже, жила в гуртожитку для переселенців. Раніше ми жили в гірших умовах, зараз нам комфортно. Комфортно. Та я мрію до смерті повернутися додому і хоч трохи пожити на своїй землі. Такі ж містечка для переселенців звели й по всій країні. Щонайменше 300 тисяч переселенців з Карабаху живуть у нових будинках. Ще півмільйона людей по всій країні очікують на покращення умов. Та все одно усі переселенці з Карабаху вірять, що скоро повернуться додому. З Азербайджану Нікіта Галка та Асан Емінов. Новини на Суспільному.